Перемогти в інформаційній війні з країною-агресором – таку мету поставили собі організатори виставки карикатур і шаржів, яку презентували в Чернігівському військово-історичному музеї. На експозицію потрапили роботи художників-карикатуристів, які брали участь у 5-му міжнародному конкурсі від військового журналу Міністерства оборони України. З 350 карикатур та шаржів обрали 70. Головний антигерой на них – Путін. Дісталося на горіхи і його пропагандистам – Соловйову, Кисельову та Лаврову. Давайте не будемо кривити душею. На жаль, можна констатувати, що ще багато є людей, які підтримують і політику Путіна, і незадоволення, скажімо так, українською владою. Тому це, скажімо так, щоб виставка розрахована на, щоб підняти свідомість, патріотизм у наших громадян. Це вже друге місто України, якими подорожує експозиція. До цього роботи художників-карикатуристів з 38 країн світу побували в Полтаві. Далі поїдуть в Суми, Харків та прифронтові міста Донбасу. Планують показати виставку і у Брюсселі. Карикатурист – це, знаєте, як снайпер. Він влучає свої карикатури, він влучає точно в ціль. І від того влучення, звичайно, ціль або пошкоджується, або вона знешкоджується. Тому, звичайно, якщо нація так гарно сміється над своїм ворогом, якщо нація так захищає свою батьківщину, то, звичайно, що таку націю не можна перемогти. Та перший тайм в інформаційній війні, за словами тих, хто нині захищає батьківщину зі зброєю у руках, Україна програла. Але дати відсіч, впевнені, зможемо. Без юмора на війні невозможно. Ребята, которые умели рисовать, они тоже рисовали там, находясь в подвалах, рисовали карикатуры. На того же Путина, на того же Лаврова. Сочиняли анекдоты. Сколько сейчас политических анекдотов, сколько карикатур вышло оттуда, вы просто не представляете. Поэтому мы должны сейчас наверстывать это все. Выставка карикатур та шаржей у Чернігові пробуде ще 2-3 тижні.